Підвищену заробітну плату для медпрацівників, які боротимуться з коронавірусом, обіцяють виплачувати у Дніпрі. Відповідне рішення ухвалила міська влада 6 квітня. Згідно із ним, оклад санітарки становитиме від 10 тисяч гривень. Медсестра за свою роботу отримуватиме від 15 тисяч, а лікар-анестезіолог чи лікар-реаніматолог – від 20 тисяч гривень і більше. Роблять це для того, аби заохотити працівників лікарень боротися з COVID-19 та надавати лікування інфікованим людям. В установі запевняють, фахівці, які ризикуватимуть своїм життям задля допомоги іншим, обов'язково повинні отримувати грошову надбавку. Я запрошую всіх небайдужих і бажаючих. Ми завжди дуже будемо раді вас бачити і достойно оцінимо ваш вклад в боротьбу з цією небезпечною хворобою.